considerare ceea ce s-a discutat aici și am fost la secția 11 unde am constatat într-adevăr lipsa aceea spațiului, dar având în vedere că numărul de observatori era destul de mare, nu cred că există o problemă din punctul ăsta de vedere. Am vizitat și câteva secții din zona Termopol, în afara orașului, unde am constatat un număr mare de votanți care au venit la urne, lucru care ne bucură. Și, într-un final, acum, chiar de curând, am discutat și cu reprezentanții de la Exit Poll, care au spus și ei, ne-au confirmat faptul că cele mai multe persoane au dorit să răspundă la întrebări, așa că se pare că în jurul orei 10 ei vor avea un rezultat cât mai aproape de adevăr. Cam atât că avem pe moment, vă mulțumim. Після четвертої після конференції ми поїхали на один з дільничого виборчої компанії подивитися, які там проблеми з місцями. Щоб ми приїхали, побачили, що там дійсно дуже маленьке місце для виборів, дуже багато черг, людей стоїть дуже багато до столів. Але вся справа в тому, що є дуже багато наглядачів, обсерваторів, можна так сказати. І дійсно не було проблем в тому, щоб вони мішали один одному там вибирати один одного. Ми були ще в Петриках. Що їм дуже сподобалося, що там прийшло дуже багато людей на вибори, дуже багато проголосували. Також ми були в Смиківцях, там теж також дуже багато людей проголосували. Були ми в школі 11 на виборчій комісії, поговорили ми з людьми з Exit Poll. Там нам розказали, що зі 100 чоловік, яких вони опитали, 50 тільки захотіли нам розповісти. Не були запитання різні, були запитання, хто за кого голосував. Взагалі їм подобалися вибори. Дякую. Чи ще треба питати?